сегодня нахожусь в Гаварайне и хочу провести такую невеличку відеоекскурсію моїх робіт. Це серія робіт «Життя в червоному кольорі». Я буду розповідати про кожну картину окремо. Надіюсь, це буде цікаво. Цікаво познайомитися з моєю творчістю і зрозуміти, що я хотіла довести кожною своєю роботою. Зараз ми бачимо символ виставки картини «Мир старт». Надіюсь, буде цікаво. Ми продовжуємо нашу відеоподорож галереєю Співаковська Art Ego. Виставка «Рестарт». Так, і знаходимося в червоному залі, де представлені нині картини, серія робіт «Життя в червоному кольорі». Чому «Життя в червоному кольорі»? Тому що червоний колір – це колір повноти життя, енергії, руху, пристрасті, творення. І кожна із робіт відповідає певному аспекту, який буває в житті, який важливий для людини, кардинально змінює його життя. Не тільки життя, а його самого. Картина «На край світу». В пошуках свого шляху в житті ми маємо безліч доріг і право вибору. Але коли ти знаходиш свою, йдеш своїм шляхом, то навіть не зважаючи на те, що ти йдеш в повну невідомість, ти йдеш до себе, аж до самого фіналу.